Нестабільна економічна ситуація в країні накладає відбиток і на роботу банків. Люди місяцями оббивають пороги багатьох фінзакладів, проте безрезультатно. Їхні вклади заморожені, а від відповідей про строки і форму повернення грошей керівництво усіляко відхрещується. Я вирішила забрати, мені потрібні гроші, у мене проблеми зі здоров'ям, операцію катаракт на очах треба робити. Значить, мені вклад не видають. Різні отговорки, обождите, придите. И я сначала ходила каждый день, как они мне предлагали. Была зима. Я несколько раз падала. И все равно приходила. Значит, деньги не выдавали. Все вливания, все дальнейшие собрания, докапитализации, все остальное, работники банка объясняют дальнейшее, скажем так, движение этих денег только на проценты. Самое интересное, нам никто не обещает наладить ситуацию в банке. Со слов менеджера, буквально последние слова последних дней, она сказала, если мы получим докапитализацию, эти деньги пойдут в лучшем случае на выплату процентов. Ваши деньги депозитные, они так и останутся в залоге у банка, грубо говоря, в бесплатном пользовании. Гроши наразі не можно отримати навіть у банкомате. 50 гривен, да. Самая маленькая сумма. Ну, давайте 50. Пишет комиссии, продолжить. Желаете получить чек? Хочу получить чек. Извините, запрашиваю вам, сумма отсутствует. Банк тим часом продовжує працювати у звичайному режимі, а це вже незаконно, зазначають клієнти. Кажуть, що інспекція НБУ тут відбулася ще у минулому році. Саме тоді, коли заклад відмовився видавати людям їхні гроші. Согласно закону статті 76, пункту 1, закон про банки і банківську систему, як тільки приймається рішення о проблемному банку, проходить півгода і повинні вести временну адміністрацію. Тобто ми вже самі аналізуємо, ми бачимо, що временна адміністрація повинна вводитися. Керівництво Дніпропетровського відділення банку, як виявилося, ігнорує не лише вкладників, але й журналістів. До нашої знімальної групи просто повернулися спиною та зачинили двері. Просять якийсь аргумент. А хоч як вас Незадоволені клієнти банку вже підготували звернення до президента і від свого, запевняють, не відступляться. У той же час, зазначають, прийшли не сваритися, а дійти згоди, готові йти на компроміси з банком. Однак останній, здається, не готовий навіть до звичайного діалогу. Марія Козлова, Дмитро Большак, новини 9 каналу.